Влада Чехії депортує українців, які нелегально працювали на продуктовому складі чеського інтернет-магазину. 85 чоловік затримали під час поліцейської облави. Майже всі вони – громадяни України. В самому магазині переконують, що закону не порушували. Працівники прибули до Чехії за посередництва іншої, польської фірми, яка наймала працівників на будівництво. Натомість відрядила їх на продуктовий склад до іншої країни. Фактично, українці стали жертвами порушення чеського законодавства з боку цієї компанії.